Доброго дня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон. Ми починаємо денний випуск новин зі зведення зони проведення антитерористичної операції. За минулу добу бойовики 42 рази відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Обстріли не вщухали на усіх напрямках. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському зі 120 та 82 міліметрових мінометів окупанти вели вогонь по Красногорівці та Лаківці Широкиному. З гранатометів неодноразово по Мар'їнці, по Широкиному та Павлополю вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська обстрілювали Кримське, Новоолександрівку, Новозванівку, Лопаскіне, Золоте, Троїцьке, Сизе. По Новозванівці вогонь вела і артилерія противника. На Донецькому напрямку під вогонь мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапила Авдіївка. Зайцеве обстріляли з гранатометів стрілецької зброї. Загалом протягом доби відбулося 42 обстріли. Бійці АТО змагатимуться в іграх «Інвектус 2017». Про підготовку України до ігор «Інвектус» в наступному році йшлося під час брифінгу в Кабінеті міністрів України. Докладніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. Бійці АТО вперше в історії України візьмуть участь в іграх «Інвіктус-2017», що пройдуть у Торонто. Це міжнародні спортивні змагання для військовослужбовців та ветеранів, які мають обмежені фізичні можливості внаслідок участі в бойових діях. Ну, сьогодні наше завдання, тоді коли ми стоїмо перед новими викликами, спробувати максимально зробити те, щоб ці люди знову були залучені в активне життя. Для нас особливо важливо і вагомо є те, що Україна цього року, вірніше 2017 року, отримає право і вже має всі підтвердження від організаторів ігор і має можливість проявити себе в цих іграх. Це прагнення і цей намір активно залучати до активного життя поранених військовослужбовців складає один з головних напрямів роботи взагалі в Міністерстві в Збройних Силах. Міністр оборони дуже чітко сформулював завдання, і воно виконується. Всі поранені, з будь-якими пораненнями, хто хоче залишитись на службі в Збройних Силах, ми будемо шукати можливість продовжити їм службу. Чому? Тому що це живий приклад героїзму і самовідданості, це є та сама нескореність, якій присвячуються спортивні змагання наступного року – це є приклад ставлення до людей, до своїх бойових побратимів, як до носіїв досвіду, героїчного патріотизму і здатності виконувати свої завдання в будь-яких умовах. Ігри незламних вперше були проведені у 2014-му в Лондоні. Нині в них беруть участь 17 країн, включаючи Україну. Зокрема, Австралія, Німеччина, США та Великобританія. Особливість змагань у тому, що в них головне не перемога, а участь. Також разом з бійцями-учасниками матимуть змогу поїхати на ігри їхні рідні. А це подія, в якій беруть участь члени сімей, друзі. Тобто ті люди, які винесли на собі, мабуть, найбільший тягар під час, коли відбувався період лікування, реабілітації, пристосування до життя, а ви знаєте, що, на жаль, багато випадків поранень, які мали наслідком ампутацію кінцівок, це все падає в першу чергу на сім'ї. І тому для нас важливо, що члени сімей матимуть можливість наших учасників змагань супроводжувати. Тож для воїнів, які хотіли б взяти участь в іграх незламних, відбір учасників триває досі. Відбір продовжений ще раз. Він спочатку був продовжений до 18 грудня, зараз він завершиться 31 грудня 2016 року, а це означає, що по всій країні представники будь-яких, починаючи від волонтерських, оригінально волонтерських підрозділів, підрозділів Національної гвардії, Держприкордонслужби, Служби безпеки, Збройних сил України, всі можуть подаватися до участі в цих змаганнях. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, військове телебачення. На Миколаївщині припинили діяльність чергової мережі гральних автоматів. Правоохоронці вилучили гральне обладнання на суму понад 200 тисяч гривень.
Співробітники управління захисту економіки в Миколаївській області під процесуальним керівництвом обласної прокуратури та спільно зі слідчим управлінням Нацполіції задокументували незаконну діяльність групи осіб, пов'язану з організацією, проведенням та наданням можливості доступу до азартних ігор на гральних автоматах і комп'ютерних стимуляторах. Ряд санкціонованих обшуків було проведено на території міста Миколаєва та Миколаївської області у районних центрах. В період проведення обшуку в гральних закладах знаходились гравці, які були притягнені до адміністративної відповідальності за статтею 181 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліцейські виявили та вилучили 25 системних блоків, 31 комп'ютерний монітор, флеш-носії, роутери, чернові записи та грошові кошти на суму понад 5 тисяч гривень. За попередніми підрахунками, загальна сума вилученого склала 200 тисяч гривень. В рамках кримінального провадження, розпочатого за ознаками статті Карного кодексу України, зайняття гральним бізнесом, що карається штрафом від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, правоохоронці провели санкціоновані судом обшук у 4 нежитлових приміщеннях, розташованих на території міста Миколаєва та області, де надавалися послуги у сфері грального бізнесу. Вирішується питання щодо оголошення про підозру винним особам та обрання мір запобіжного заходу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У червні поточного року в Одесі відбувся 12-й муніципальний форум. Тоді Асоціація міст України підписала угоду з Мінрегіонбудом стосовно надання методичної допомоги та проведення роз'яснювальної роботи з органами місцевого самоврядування у питаннях децентралізації. Саме це стало стартом децентралізаційного марафону, до якого приєдналися не лише фахівці асоціації, а й представники засобів масової інформації. Фахівці Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України здійснили півсотні виїздів до населених пунктів в області, аби зустрітися з представниками потенційних об'єднань. Ці зустрічі не завжди були простими, інколи спілкування тривало у негативній площині. Втім, результати все ж таки є. Ще на початку року в нашій області існувала лише одна об'єднана територіальна громада – Куцрубська. Тепер створено ще 19. Децентралізаційний марафон завершено, от підтримка громад з боку асоціації та офісу реформ – ні. Зараз ми не бросаємо наші регіональні консультанти консультації, тому що вже стають питання формування бюджету, реорганізації сільських советів. Тобто ми оказуємо допомогу посильну, навіть якщо десь в питаннях ми не можемо відповідати. Да, у нас есть ассоциация, юристы, экономисты, которые помогают своими, тоже помощь подставляют плечо. Більшість громад в Миколаївській області створено поза перспективним планом. Під час останньої сесії обласної ради були затверджені зміни до нього, що дасть можливість громадам розвиватися та отримувати державну підтримку. Втім, з цими змінами має погодитись і Кабінет міністрів України. Основний перспективний план – область – це пропозиція. А теперь пройдет, проанализируется кабинетом министров, что это такие самодостаточные объединенные громады, которые просятся или нет. Вот мы ждем окончательно, что кабинет министров, как бы основное слово его. На місцевому рівні спроможність новостворених громад оцінюють позитивно. Втім, їх подальший розвиток залежатиме і від особи, яка керуватиме об'єднанням. В 5 громадах 11 грудня відбулись вибори. Ще в 14 вони відбудуться 18 грудня. До роз'яснювальної роботи приєдналися і представники регіональних ЗМІ. Їх внесок в реалізацію реформи децентралізації фахівці асоціації вирішили оцінити і заохотити, аби співпрацювати і надалі. Нагородили грамотами та пам'ятними монетами. Зібрала чималий врожай нагород і наша телекомпанія. І радіо, і телебачення були відзначені як на місцевому рівні, так і на всеукраїнському. Марія Савицька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Шаблі до бою. У Миколаєві в новій фехтувальній школі відбулись перші тренування. Спортсмени і тренери мали змогу випробувати нові фехтувальні доріжки, а також оцінити якість освітлення залу. Офіційно школу в парку Перемоги ще не відкрили, але, як і обіцяв під час свого минулого візиту голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко, в фехтувальному залі відбулось пробне тренування. Як ми обіцяли, ми проводимо сьогодні пробну тренування. Для чого це робиться? В першу чергу для того, щоб услышати мнение о качестве дорожек непосредственно от тех, хто на них буде займатися, і от тренерів. Поскольку делаем мы, скажем так, один раз и надолго, да, и чтобы потом не пришлось после того, как объект сдан уже в эксплуатацию, вносить какие-то коррективы.
Під час будівництва школи врахували усі попередні зауваження і побажання спортсменів. Так, замість звичайних бетонних доріжок, в фехтувальному залі покладуть амортизовані для запобігання зайвого навантаження і травм у спортсменів. Действительно, были учтены нюансы по укладке спортивной фехтовальной дорожки для того, чтобы сохранить и суставы, и возможности спортсменов на долгие-долгие спортивные времена. Более того, особенности работы заключаются в том, что фехтовальщик находится в маске. Да? Это должно быть специфическое освещение, которое не искажает возможности восприятия дистанции, взаимодействия. Конечно же, вы видите, что прекрасное освещение. Всього в спортзалі облаштують 8 фехтувальних доріжок, обладнаних з дотриманням сучасних стандартів. Це дозволить проводити всеукраїнські збори спортсменів, а також національні і міжнародні змагання. Могу сказать, что дорожки довольно-таки мне понравились, как на международном уровне соответствуют всем критериям. Надеюсь, что зал будет уже скоро готов, мы уже вскоре начнем здесь тренировки. А тренування почнуться вже незабаром. В 20-х числах, точнее 18-20 поставки 5 дорожек по отделке. Дальше чистовая обработка пола полиуретаном. Работает специализированная организация по прокладке газопроводов. Прокол под ПГС сделали неделю назад, топочная уже на крыше. Наружное освещение в стадии завершения. Першим серйозним випробуванням для залу стане чемпіонат України з фехтування серед кадетів, який відбудеться 18 січня наступного року. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, яку ми встигаємо повідомити вам на даний час, а наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіше, про нього розповім вам вже о 19:00. До зустрічі і вдалого продовження цього дня.